А от тепер до подій на фронті. Протягом доби терористи кілька разів гатили зі 120-міліметрових мінометів. Поцілили українські позиції неподалік селища Луганського. З меншого калібру, 82-го, ворог вгатив по українських опорних пунктах в районі містечка Щастя. Власне, цими двома обстрілами вся бойова активність останньої доби обмежилася. Українські військові кажуть, вогню у відповідь не відкривали. На щастя, загиблих серед наших воїнів немає, втім, є поранені. Під час проведення інженерних робіт на Донецькому напрямку отримав бойове травмування один військовослужбовець Збройних сил України. Його оперативно було доставлено до військового госпіталю та надано необхідну медичну допомогу. Життю українського воїна ніщо не загрожує.